Кабінет міністрів схвалив законопроект про декларування зброї. Головна ціль реєстру – упорядкувати її обіг в країні. Документом передбачається заборона цивільним особам носити, зберігати, перевозити та застосовувати незареєстровану вогнепальну зброю. Детальніше про ці зміни, а ще про реєстр зниклих безвісти. Зараз поговоримо з Леонідом Тимченком, заступником міністра внутрішніх справ України. Пане Леоніде, вітаю вас. Вітаю, студія. Пане Леоніде, місяць, як в Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Будь ласка, розкажіть докладніше, яка мета його створення, хто і в який спосіб може ним скористатися, ну і скільки, якщо можна, скільки вже користуються? Так, дійсно, з 23 червня поточного року впроваджено в діяльність єдиний реєстр зброї. Станом на сьогодні ви знаєте про те, що понад 800 тисяч громадян України є користувачами і власниками вогнепальної зброї на території України. Кожен із вказаних громадян має можливість сьогодні зайти у свій власний особистий кабінет і побачити ту зброю, яка там знаходиться. Крім того, до реєстру зброї отримали доступи всі поліцейські, які несуть відповідальність за обіг зброї, а також експерти. І крім того, суб'єкти господарювання, на території яких відбувається придбання зброї. Легалізація вогнепальної зброї – це, ну, ви ж знаєте, всі знають, що це вічна тема для обговорення в українському суспільстві. Дискусії щодо цього були і до війни. А от наскільки це питання актуальне в сьогоднішніх реаліях? Безумовно, це питання вкрай актуальне, тому що кількість зброї, яка знаходиться сьогодні на руках, і кількість зброї, яку ми можемо називати трофейною сьогодні, вона збільшується щодня, все зрозуміло. Органи національної поліції працюють щоденно по виявленню незаконного зберігання зброї. Підрозділи Державної прикордонної служби здійснюють свою діяльність, те, що стосується на кордонах України, і виявляють можливі факти перетину кордону із нелегальною зброєю. Ми можемо говорити, якщо про види зброї, яка сьогодні може бути в руках у громадян, це будь-яка зброя, яку громадяни України, наші герої сьогодні здобувають в бою, і це трофейна зброя, і види цього озброєння, звичайно, можуть бути абсолютно різними. А чи є, бодай, якісь сирі приблизні цифри, скільки зброї може бути на руках у людей? Такі цифри, те, що ми маємо, ми оголошувати сьогодні не можемо, але, звичайно, ці цифри досить великі, і вони дійсно, вони сирі, і вони досить умовні, тому що кількість схронів, які отримують доступ до яких наші військові, коли вони заходять на деокуповані території, кількість зброї там може бути, вона може рахуватись на сотні і іноді і тисячі. Кабінет міністрів схвалив проект закону про внесення змін до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування, поводження з вогнепальною зброєю. Що він передбачатиме? Які основні зміни очікують на власників зброї? Відповідно до цього законопроекту, кожен громадянин, хто отримує зброю, хто має зброю трофейну, можемо називати її саме таким чином, він повинен буде задекларувати таку зброю і внести її в реєстр зброї для того, щоб, якщо така зброя підпадає під реєстрацію, щоб він став легальним користувачем цієї одиниці зброї. Тобто, відповідно до цього законопроекту, вся зброя, яка є трофейною, вона, якщо дозволяє закон, якщо калібр такої зброї дозволяє її облікувати і поставити на облік за громадянином України, вона має бути облікована протягом 90 днів після завершення бойових дій. Проте я маю зауважити, що порядок, яким чином буде діяти саме цей закон, він буде розроблений Міністерством внутрішніх справ і запроваджений після того, як буде прийнятий відповідний закон, який станом на сьогодні ще не прийнятий. Я би хотів запитати вас про ще один реєстр. Ваше міністерство веде також реєстр зниклих безвісти за особливих обставин. Розкажіть, будь ласка, про його роботу, як туди вносяться дані. Так, дійсно, з червня місяця, вибачте, з кінця квітня вказаний реєстр працює на території України.
Ви знаєте, що станом на сьогодні в цьому реєстрі знаходиться понад 26 тисяч осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Яким чином потрапляє інформація у вказаний реєстр? В першу чергу, це інформація, яка сьогодні є в підрозділах Національної поліції України. Ця інформація в подальшому верифікується уповноваженим з прав осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. І після цього Міністерство внутрішніх справ, яке є користувачем, адміністратором і користувачем вказаного реєстру, має можливість надавати витяги із реєстру на запити, які надходять від родичів особи, яка зникла безвісти. Станом на сьогодні Міністерство внутрішніх справ видано вже понад 5,5 тисячі таких витягів із реєстру. А правоохоронці продовжують реєструвати злочини, скоєні російськими військовими на території України. Скільки на сьогоднішній день проваджень вже відкрито? З чим пов'язані основні злочини? Можливо, вже є якісь результати за окремими справами? Знову ж таки, станом на сьогодні ми маємо 87 тисяч кримінальних проваджень, які зареєстровані. Саме те, що стосується воєнних злочинів. Ці злочини стосуються колабораційної діяльності, ці злочини також стосуються фактів примусової депортації, ці злочини стосуються сексуального насильства в умовах збройної агресії, а також інші злочини, які безпосередньо відносяться до порушення правил та умов ведення війни. Паралельно, наскільки я знаю, фіксацією таких злочинів займаються правозахисні організації українські, закордонні, на території України. Чи є якась комунікація у міністерства, можливо, взаємна, чи взаємовигідна, якщо можна так сказати, ця робота заради спільної мети? Звичайно, ми спілкуємось із як ви називаєте, правоорганізаціями. Також я маю зауважити, що сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ, безпосередньо в Національній поліції України, створена інформаційна підсистема, в якій обліковуються всі воєнні злочинці, які вчиняли злочини на території України. Ми маємо сьогодні облік понад 230 тисяч ідентифікованих громадян Росії, громадян так званих Луганської та Донецької народних республік, а також колаборантів. І цією інформацією ми сьогодні ділимося з нашими міжнародними партнерами, каналами Європолу. Ми часто чуємо від наших військових, що жоден злочин не залишиться безкарним. Чи наші правоохоронці можуть підтвердити це також? Міністерство внутрішніх справ робить все для цього. Для цього працює не тільки Національна поліція, також Державна прикордонна служба України, Національна гвардія України. Але потрібно не забувати про те, що є ще ряд правоохоронних відомств на території України, які також займаються документуванням воєнних злочинів. І можу запевнити, що буде зроблено все для того, щоб кожен окупант, кожен громадянин, який зі зброєю в руках перетнув кордон України, він буде покараний відповідно до діючого законодавства. Пане Леоніде, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу. Як я завжди кажу, це Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ. Дякую вам.